Аби ретельніше контролювати контрабанду цигарок, прикордонники отримали 5 квадрокоптерів. Дрони оснащені тепловізорами, тож згодяться і для нічного стеження. Подробиці знає Антоніна Фігель. Буковина – прикордонна область. Відтак слід ретельно контролювати вивезення та ввезення товарів. Зазвичай прикордонники зупиняють контрабанду саме підакцизних товарів. А це своєю чергою кидає тінь на виробничу галузь, зокрема і тютюнових виробів. Проблема контрабанди тютюновими виробами є одною з найбільш гострих проблем для безпеки як України, так і в цілому для Європи, конкретно для країн Європейського Союзу. Аби зелені берети могли контролювати ще більшу частину кордону, так би мовити, з неба, їм передали 5 сучасних дронів. Оснащені засобами відеозв'язку, а також і тепловізорами, що дозволить прикордонникам посилити заходи щодо протидії цьому явищу. Літальні апарати допоможуть нам виявляти правопорушників, а також здійснювати моніторинг ділянки кордону. За допомогою квадрокоптерів прикордонники зможуть не тільки зупиняти контрабандистів, але й випереджувати їхні протизаконні дії. Здійснення протиправними елементами якихось підготовчих етапів до здійснення протиправної діяльності, а також можливі схованки, як зазвичай нам доводиться виявляти неподалік державного кордону. Невдовзі дрони передадуть безпосередньо на рубіж, аби прикордонники змогли випробувати їх на ділі. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.